те, що там відбувається. Як ви кажете, Юрій Григорович, мрак. Ми вам вдячні. Ми вам вдячні. Який прибув із зони АТО схоронити свою бабусю. Його сім'я сплатила за могилу на кладовищі 7500 гривень. Коли Дивніч звернувся до мене, він сказав: я сьомий рік на війні, маю троє дітей. Сім'я живе на зйомній квартирі. Бабусю хоронили в борг. А коли попросили чек на могилу, щоб вирішити питання відшкодування донесених затрат, то виявилось, що нам можуть надати чек лише на 2000 гривень. Це оформлено. Його питання: а куди пішло іще 5,5 тисяч? Кожному з нас доводиться стикатися з горем, втратою, хоронити рідних, близьких, дорогих і шанованих людей. І тоді ми з вами стаємо споживачами актуальних послуг і водночас об'єктами для корупційних поборів при вирішенні питання могили. Коли за один раз сім'я на кладовищі мусить віддати суму, яка дорівнює, скажімо, тій сумі, яку вона економить протягом року завдяки безоплатному проїзду. Або кілька разів вищу, ніж та, яку вона отримує на часткову компенсацію комунальних послуг. Проблема кладовища цих поборів в цьому році є даною і системною. Не йдеться про якісь окремі поодинокі випадки. Навпаки, поодинокими є випадки, коли вдається вирішити питання могили за офіційною розцінкою 1922 гривні. За могилу сплачується плата від 5 тисяч гривень, це може бути і 10, і навіть 15, і цьому є численні свідчення членів громади. Може, вони, мої і ваші, так само виборці вирішують? Не думаю. Навпаки, я впевнена і точно знаю, що люди кажуть правду. Сім'ю Дрівніча вибрала особа, яка навіть офіційно не працевлаштована в кафе «Ритуал-сервіс Плюс». Але запитайте будь-кого зі гульця, кому в останній час доводилося вирішувати питання захоронення на кладовищі Візирка. Всі вирішували питання могили саме з цією особою. Такі це працівники. Є і на інших кладовищах, і це їхніми руками стягується чорна готівка доглядачам кладовищ, які таким чином убезпечують себе від того, щоб бути співаними на гарячому. Директор комунального підприємства «Ритуал-сервіс Плюс» Василь спочатку особисто мені в розмові зі мною визнавав, що так, пиво більше, ніж належить, але це мовляв не ми, це приватні рекламні фірми. Але це твердження не витримує жодної критики, оскільки будь-які суб'єкти господарювання приватної форми власності мають право надавати послугу мінімально необхідного переліку, тобто забезпечувати могилою тільки в тому випадку, якщо вони уклали договір із цим же «Ритуал-сервіс Плюс» і затвердили в встановленому порядку свій тариф. А цього не зробив в нашому місті жоден суб'єкт господарювання. Отже, монополістом по реалізації могил є комунальне підприємство «Ритуал-сервіс Плюс». Які ще шляхи вирішення? Чи є вообще вони ці шляхи вирішення, щоб вирішити цю проблему? Чи можете ви запропонувати? Чи може це, як вообще це вирішити, щоб люди не платили? Так, це правда. Я і мої рідні так само стикалися. Буквально недавно хоронили дядька, да, взяли із них 5 тисяч. Не 7,5, але 5 все-таки взяли. О, і друге питання. Це ж не одна петиція. Зараз на розгляді іще 5 петицій з таким же самим змістом. Звідки вони з'явилися і чому так сталося? Значить, дивіться, в разі підтримки міської ради цієї петиції, а я вважаю, це буде маркою того, що люди, які сидять в цій залі, працюють в інтересах членів територіальної громади, чи вони працюють в інтересах кінцевих бенефіціарів оцієї схеми мобою. І це голосування буде відповіді на питання, чи Кривий Ріг дійсно соціальне місто, чи це місто, в якому мою рукою дають бюджету, а другою рукою витягають з людської кишені. І заходи, вимога петиції – жити комплекс заходів. Якщо петиція буде підтримана, я готова, як депутат міської ради, подати
будь ласка, більше запитань до вас немає. Ми вам вдячні. Вкотре ми повертаємось до цього доволі складного питання. І я впевнений, що у кожного з нас і ховали ми близьких. І я в цьому році ховав дуже багато. І насправді ситуація щодо того, що відбувається на кладовищах, вона просто катастрофічна. І зараз це голосування, яке відбудеться, воно покаже дві речі. Перше, чи зацікавлені депутати взагалі захищати інтереси територіальної громади, це перше. Друге, чи будемо ми нарешті вирішувати ті питання, які виникли, і вони існують не перший рік? Третє, чи зацікавлені взагалі депутати навести порядок на кладовищах, тому що те, що там відбувається, і підзаховання, і те, що ми бачимо зараз, воно взагалі, це просто жах. Як ви кажете, Юрій Григорович, мрак. Тому і найголовніше, до чого ми повертаємося. Коли тільки людина померла і фіксується факт смерті або телефонується. Буквально 5 хвилин і вже одразу у нас вже всі ритуальні служби, які в місті Кривому Розі, одразу приїжджають. Про що це каже? Про те, що ринок слово на сьогодні надається голові постійної комісії з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку Яровому Юрію Борисовичу. Комісія розглянула цю петицію. Комісія її підтримала і закликає вас теж її підтримати. Дякую. За 49 рішення прийнято.